Дві пускові установки ракетної артилерійської системи М-142 «Хаймарс» Сил оборони України були доставлені до Сполучених Штатів для ремонту. Це перше публічно відоме підтвердження пошкодження цих машин. Наразі невідомо, що стало причиною пошкоджень. Пускові установки мають різний рівень пошкодження. На одній з машин відсутнє праве переднє колесо. Пошкоджено нижню частину шасі з правого боку. Це може бути наслідком підриву на міні чи на іншому потужному вибуховому пристрої. Інша машина має пошкодження від уламків. Пошкодження від уламків, помітні на кабіні екіпажу, броньованому склі і самій поворотній направляючій для керованих реактивних снарядів. Також у машини, спущені колеса. Доставка пошкоджених Хаймар сдо США свідчить про те, що Україна потребує допомоги у підтримці та ремонті цих систем. США та інші країни партнери повинні продовжувати надавати Україні військову допомогу, щоб країна могла відстояти свій суверенітет і вийти на міжнародно визнані кордони. М142 Хаймарс це високотехнологічна система, яка відіграє важливу роль у обороні України.